У неділю 3 червня в католицькій церкві відзначалась урочистість Пресвятих тіла і крові Христа. Центром Києва пройшла урочиста процесія з пресвятими дарами. Вірні усіх парафій Києва на чолі з ординарієм Київсько-Житомирської дієцезії єпископом Віталієм Кривицьким молились про Боже благословення для міста та України. Першого дня у присників приступили учні до Ісуса і питають: «Ти хочеш, що ми приготуємо? Ідіть до такого ось одного в місто і скажіть йому: «Боже, час мій близько, тож у тебе споряджу з учнями моїми». Також хочу звернути увагу ще на одну річ, що це все не відбувалося спонтанно. Це все було продумане, це все було заплановане і це все було зроблено в відповідному часі. До того Ісус каже учням: «Ідіть і приготуйте». Іншими словами, Ісус каже: «Ідіть і приготуйтеся». Сьогодні Господь до нас каже: «Ідіть і приготуйтеся». Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Одного разу Ісус розповів фарисеям таку притчу. Один чоловік справив вечерю велику і запросив багатьох. Під час вечері послав він слуги свого сказати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Тоді всі вони однаково почали відмовлятися. Святий Франциск, казавши: «Бог з великою ревністю шукає людину, щоб звістити цю добру новину, котра приходить від Отця. Шукає людину, щоб сказати, що Бог любить її. І також сьогодні Ісус Христос є тим, котрий шукає. Шукає кожного з нас. Не знаю, як ти повниш місія, функція, як священник,
єпископ, ти батько родини, мати родини, не знаю, ти, котрий шукаєш, може також відкрити свої покликання. Бог є тим, котрий шукає тебе і хоче промовляти до твого серця, щоб ти не жив, але жив тобі Христос, щоб ти жив цю надію, котра приходить від Отця до кожного з нас. Бо Бог створив увесь світ чудово на те, що мог відкрити Його любов до нас.
дякую всім за то свідоцтво, яке ми давали на вулицях нашого міста, тої радості, яка в нас є повною. А якщо є недоліки, і у кожного з нас якісь маленькі недоліки цієї радості, ми знову знаємо, де повертатися. Але, напевно, будемо повертатися вже і ще з тими, кому хочемо, з ким хочемо поділитися, з нашими близькими, поділитися власне цією радістю, яку Господь робить повною. Слава Ісусу Христу!